Сонечко стало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, у зайчика Вуханчика день народження, і він запрошує всіх вас до себе в гості. Як знайти його будиночок, я вам все підкажу. Друзі, щоб дістатися до будиночка, в якому живе наш зайчик, треба пройти через лісок. І ось ми з вами в лісі, де ростуть і ялинки, і інші дерева. Давайте з вами порахуємо ялинки. Одна ялинка, дві ялинки, правильно, три ялинки. Всього, правильно, три ялинки. Давайте порахуємо ці дерева. Одне дерево, два дерева. Всього два дерева. Скажіть, малята, чого більше, ялинок чи дерев? Правильно, ялинок. Чого менше, ялинок чи дерев? Правильно, дерев. Ой, подивіться, будь ласка, а хто це тут? Це, да, це жучок Сонечко. Вони, цей жучок Сонечко де сидить? На дереві, правильно, а ось цей? Правильно, під деревом. А ось цей заховався. Правильно, за деревом. Малята, зверніть увагу на ці дерева. Чи однакові вони за висотою? Правильно, вони різні за висотою. Це дерево, правильно, високе. А це дерево, правильно, низьке. Молодці, ідемо далі. І ось ми з вами прийшли на квіткову галявину, де ми можемо в подарунок нашому зайчику зібрати квіти. Навіть кошики в нас тут є. Подивіться уважно, чи однакові кошики за розміром? Різні. Цей кошик великий, а цей, правильно, маленький. Великий кошик якого кольору? Оранжевого. А маленький кошик якого кольору? Правильно, білого. Давайте з вами зберемо квіточки відповідно до кольору кошиків. В оранжевий кошик ми покладемо відповідно квіточки оранжевого кольору, а в білий кошик ми покладемо відповідно до кольору білого кольору квіточки. Тепер давайте з вами порахуємо, скільки квіточок ми зібрали в білий кошик. Одна квіточка, дві квіточки. Всього, правильно, дві квіточки. Скільки ж квіточок ми зібрали в оранжевий кошик? Одна квіточка, дві квіточки, три квіточки. Всього три квіточки. В якому кошику більше квіточок? Правильно, в більше квіточок, в кошику більшого розміру. В якому кошику менше квіточок? Правильно, менше квіточок в кошику меншого розміру. До будиночка, де живе наш зайчик, ведуть дві стежечки. Малята, зверніть увагу, однакові ці стежечки за довжиною? Правильно, різні. Одна стежка довга, друга стежка коротка. Скажіть мені, будь ласка, довга стежка якого кольору? Правильно, червоного. Коротка стежка якого кольору? Правильно, жовта. Давайте підемо по стежці, яка жовтого кольору, коротка. І ось ми прийшли до будиночка, де живе наш зайчик. Подивіться, як він гарно змайстрував будиночок собі з геометричних фігур. Так, скажіть мені, друзі, якої геометричної фігури сам будиночок? Правильно, квадрат. Дах на будиночку якої геометричної фігури? Правильно, трикутник. Віконця? Правильно, круг. А це дверцята. А дверцята якої геометричної фігури? Правильно, квадрат.
А ось і зайчик вас зустрічає. Дітки, ви молодці. Ви швидко дійшли до будиночка зайчика, правильно виконуючи всі завдання.